Доброго дня, друзі! Ви на каналі Giardino, де ім'я Сонії. Мене звуть Лара. Наш садочок знаходиться на півночі Італії, регіон Ломбардія. Сьогодні у нас 12 березня 2023 року. Початок весни, роботи багато, робота продовжується. Наразі я займаюся такими роботами, як прибирання саду, збирання всього сухого листячка, яке завалялося на території нашого садочку, а також займаюся формуючими обрізками, в першу чергу, хвойних рослин. В останньому відео я показувала, які види робіт вже зроблено в саду, в тому числі і при необхідності оприскування рослин фунгіцидами та інсектицидами, особливо на початку весни. Це робиться для того, щоб уберегти рослини від грибкових захворювань та паразитів. І навіть якщо здається, що з рослинами все гаразд, все ж таки шкідники є і краще попереджати певні хвороби, аніж з ними потім боротися. А сьогодні, як я і обіцяла, розмова буде йти про гортензію крупнолисту, або як її ще називають, садову. Я знаю, що для багатьох із вас, друзі, ця тема абсолютно не нова. Але якщо комусь буде цікаво дізнатися про особливості посадки, про особливості догляду за гортензією крупнолистою, особливо блакитного кольору, то ласкаво прошу до перегляду цього відео. Оскільки я саджала гортензії саме блакитного кольору, то мова буде йти саме про них. Як я вже казала в останньому відео, гортензії я буду висаджувати на місці, де до цього зростали троянди. Ось прямо за моєю спиною. Ось в цьому ряду поміж туй. Чому я пересадила звідти троянди? Тому що на цьому місці їм не вистачає світла, сонячного світла. Тобто довший час це місце є досить таким притіненим. Сонячні промені попадають, але зовсім легенько. Але це саме таке місце, яке подобається гортензіям крупнолистим. Також я хочу додати, що якщо ви знаходитесь в дуже холодній кліматичній зоні, то, напевне, гортензіям потрібне буде більше сонечка. Але полуденна спека в будь-якому разі не підходить жодним гортензіям. Стосунки з водою у гортензії теж досить особливі. Гортензія любить пити воду. Дуже важливо, щоб ґрунт зберігався зволоженим. Але при цьому, щоб не було застою води у ґрунті. Посадочні ями мають бути досить великими. Приблизно 45 на 45 сантиметрів. Після того, як яма викопана, я заливаю велику кількість води для того, щоб ґрунт був добре зволожений, особливо якщо врахувати те, що в цьому році зима була майже без опадів. Тому в кінці зими я проливала всі рослини, окрім
сукулентів та інших посухостійких рослин, яким зайва волога не потрібна, тим більше взимку. А зараз важливий момент. Посадочну яму я заповнюю поживним субстратом із кислою реакцією pH. Кислий ґрунт, до речі, також підходить для інших кислотолюбивих рослин, наприклад, для азалій, рододендронів, камелій, вересків. Але найважливіше те, що ці гортензії, вони мають блакитне забарвлення. І для того, щоб зберегти цей колір, їм необхідне кисле середовище. Інакше вона втрачає блакитний колір і може змінити його, наприклад, на рожевий. Або взагалі на зеленуватий відтінок. Тобто недостатньо тільки кислого ґрунту. Необхідно також підживлювати відповідними добривами гортензію хоча б 2-3 рази на місяць. У мене, наприклад, ось такі. Є в рідкому вигляді та у вигляді водорозчинного порошку. У даних добривах є достатня кількість заліза для того, щоб листя, наприклад, не пожовкло, та інші необхідні елементи для кислотолюбивих рослин. Поливати гортензії краще дощовою водою, а якщо використовується водопровідна, то її варто підкислювати, наприклад, за допомогою оцету, лимонної кислоти або калійної селітри. Поливати гортензії варто досить часто, хоча б 3 рази на тиждень, серед яких один раз підкисленою водою, особливо блакитні гортензії. Що стосується обрізки, то вона відрізняється від обрізки деревоподібної або волотистої гортензії, тому що гортензія крупнолиста закладає квіти, як правило, на пагонах минулого року. Тому будь-яка кардинальна обрізка їй протипоказана. Гортензію варто обрізати ранньою весною, видаляючи лише засохші суцвіття, тому що одразу ж під суцвіттям вже закладаються бруньки, і важливо їх не пошкодити. Також необхідно видаляти гілочки, які підмерзли, та старі пагони, яким вже 3-4 роки. А для того, щоб запобігти появі різних паразитів, я щотижня обробляю рослини за допомогою олії Німу, і про неї я також розповідала в останньому відео. Ну, а на цьому, друзі, я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Я дякую кожному моєму підписнику, всім глядачам. Дякую за ваші коментарі, за вподобайки і до наступних зустрічей!